В ефірі телекомпанія «Крук новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Напередодні місцевих виборів створюється видимість активної роботи. На 13-й станції Великого фонтану компанія-забудовник перекрила прохід до моря для одеситів. Покинутий дитячий майданчик на вулиці Транспортній непридатний для використання. На сайті звернень громадян відразу три скарги одеситів. Бійці одеського «Шторму» вирушили на ротацію в зону операції Об'єднаних сил. Напередодні місцевих виборів міська влада під керівництвом Геннадія Труханова почала проявляти показову активність. Видимість турботи про городян створювали на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Виконавчий комітет почав перейматися боротьбою з незаконним використанням прибережної території. Департамент комунальної власності раптом помітив, що там, виявляється, не все в порядку. Ми бачимо, хто стоїть за определеними строєннями на пляжах. Причем, если раньше это делать как-то стесняясь, пряча свое тело в утесах, как в этом данном, то сегодня наглость достигла своей высшей точки. Як тільки в мерії вирішили розгорнути передвиборчу кампанію щодо звільнення пляжів, відразу знайшлися три неправильно побудованих об'єкти. На Дельфіні – берегозахисні споруди площею 4 тисячі квадратних метрів у вигляді дерев'яного настилу і будівлі. Аналогічні об'єкти на пляжі Курортний в районі 14-ї станції Великого фонтану площею 4 тисячі 205 квадратних метрів. До власника неодноразово зверталося з приводу самостійного демонтажу, але він не визнав своєї власності на будівлю. На пляжі Чайка – 10-та станція Великого фонтану. Зайнята площа 8205 метрів. Після двох розпоряджень власник не демонтував будівлі сам і подав позов про призупинення їх дії, але суд відмовив. Кафе «Отпорт» було побудовано орендарем пляжу компанією «Амбер Груп Україна», яке пов'язують з депутатом міської ради від блоку Петра Порошенка Денисом Григорієвим. Коли представники мерії спробували будівлю знести, депутат почав бійку. Виконком відбувся 19-го числа, а вже на ранок ресторан на 10-й станції знесли. Щоб уникнути силової протидії, підключили поліцію і муніципальну варту. За неофіційними даними, таке швидке рішення пов'язано зі спробою мера натиснути на незговірливих депутатів, щоб отримати їхню згоду при голосуванні по потрібним питанням. А як же все це будували? Невже непомітно? Або міська влада не хотіла помічати самобудів до певного моменту з певних причин? Это первое решение. На очередное заседание мы примем еще ряд решений, по крайней мере, не примем, а я буду предлагать, мы будем предлагать к рассмотрению. С какой целью? С целью, мы говорили об этом много, пляжи, одесские пляжи должны служить людям. Міський голова знову розповів про 30% вільної території пляжів і 5 метрах проходу біля води, які обов'язково повинні бути. Такі обіцянки одесити чують від місцевої влади щороку і вже багато років. А захоплення пляжів та самовільне будівництво тривають. Потім батько міста висловив обурення з приводу обвалення будинку на вулиці Торговій. Третього обвалення за останні 2 місяці. Коли у нас случається щось, ми всі говоримо, де були служби, що, але люди, просив би людей. А це продовжується у нас. Которые хотят расширить свою жилую площадь, они начинают лепить к старым зданиям пристроечки, балкончики. Прошу вас, чтобы мы выработали наши требования при проведении работ в центральной части города. Если рядом, как вчера заявил представитель застройщика, о том, что да, мы когда начинали работы на своем участке, он это подчеркнул, мы видели, что соседнее здание имеет крен. У мене виник одразу вопрос, так чого ви тоді починали це робити, якщо ви бачили крен? Загалом в обваленні будинку винні всі, крім міської влади. Хтось неправильно будував або прилаштовував. А яким чином забудовник отримав дозвіл на роботу біля старого і кривого будинку? І чому його довели до такого стану? І тільки тепер міський голова доручив розробити правила будівництва в центрі міста. Явно відчувається наближення виборів. Команді мера і йому самому дуже хочеться залишитися при владі. У команді Геннадія Труханова почався розвал. Перед місцевими виборами мер позбавляється від своїх ненадійних соратників. Справа дійшла до суду. На останній сесії міської ради міський голова несподівано вніс до порядку денного питання про звільнення двох заступників – Андрія Котляра та Петра Рябуконя. Ми виключаємо з ісполкому
котляра и рыбаконя. Скажите, причина увольнения есть? Вот я задавал этот же вопрос по Орловскому, тогда было написано заявление, вы озвучили. Как в данной ситуации? Це питання в порядку денному, визначайте з голосуванням. Якщо вам треба буде розповісти, будемо говорити з вами. Ні, ну просто ми збирали, так голосували по ним, коли ви їх презентували і говорили про те, що люди, спеціалісти, чому ми їх увольняємо? Може, вони щось зробили не так, давайте ми їх, наконец-то, визовемо к трибуні, спросимо у них, чому, де, може, кого-то новострой, або ще щось, яка причина їхнього увольнення? Формально у Андрія Котляра закінчився контракт, а Петро Рябоконь звільнений на підставі своєї заяви за розпорядженням мера. Але Рябоконь це заперечує і навіть вирішив оскаржити звільнення в судовому порядку. Позовну заяву він подав до Одеського окружного адміністративного суду. Причини та подробиці внутрішнього конфлікту не розголошуються. Мабуть, виносити сміття з хати не в інтересах обох сторін. Черговий пам'ятник архітектури національного значення – прибутковий будинок Лерхи – втратив екстер'єр. Його багата ліпнина прийшла в непридатність. Фахівці визнали її аварійною, що представляє потенційну небезпеку і загрозу життю людей. Елементи декору демонтовані, знищення історичного центру триває. Пам'ятка архітектури національного значення, будинок Лерхи номер 5 на Приморському бульварі втратив ліпнину. На жаль, від руки фахівців, оскільки саме архітектори, залучені міським управлінням охорони об'єктів культурної спадщини, для експертизи технічного стану будинку дали висновок про аварійний стан декору. А що робити, якщо історична ліпнина прийшла в таку непридатність і висіла на волосині? У будь-який момент могла зірватися і потрапити в перехожих. Тут вже явно вибір невелике – збереження культурної спадщини або людське життя. Те, що цілком можна зберегти і те, і інше, вчасно виробляючи реставрацію історичного центру і не доводячи його до занепаду, обвалів і втрати, очевидно, в голови можновладців не приходить. Тому міська влада за власний рахунок в кінці квітня цього року демонтувала з будинку 150-кілограмові аварійні маскарони, що прикривають кронштейн балкона. Прибутковий будинок Лерхе був побудований в 1823-26 роках, перебудований за проєктом Шевребранта в 1895 році. У 2012 році перейшов у власність товариства «Приморський бульвар 21». Фірма ця зареєстрована на мешканську Донецька Розу Ажибу і киянина Вадима Ворону. У 2014 році проєктна організація «АІМ Груп» опублікувала ескізи майбутнього готелю, який повинен був з'явитися в результаті реконструкції будинку Лерхе. Історичний фасад будівлі збиралися зберегти, а внутрішні обсяги перебудувати під готель і ресторан. Плани так і не здійснилися. Протягом декількох років мешканці будинку номер 2 по вулиці Буніна безуспішно звертаються за допомогою до міської влади. Будинок і прилегла до нього прибудинкова територія потребують ремонту. Будинок за адресою Буніна 2 є пам'ятком архітектури і містобудування місцевого значення. На жаль, в Одесі можна спостерігати сумну закономірність. Пам'яток архітектури, що руйнується, стає все більше і більше. Поряд з останніми обвалами будівель ця проблема все більше турбує городян, адже вони переживають не стільки за зовнішній вигляд будинку, а вже за свою безпеку. Наше состояние нашего дома. Вот мы сами проводим канализацию, занимаемся двором. То, что можем цементировать, сами цементируем. Да, посмотри, все обломано. Все, а вот это делай. Вот все. Мы же не хотим, чтобы как на канатные в один момент это все рухнуло. Ну, просто я не понимаю, чем ЖЭК занимается на самом деле. И за что мы платим? ЖЭК, мэр один, голубу показывает везде красиво. Я не понимаю, за что мы платим. Платим не маленькие денежки, но это ужасно. Колись гарна фасадна частина, на жаль, руйнується. Осипаються карнизи, падають частини балконів і ржавіють водостічні труби. За словами мешканців будинку, капітальний ремонт тут вже не проводили багато років. Это все падает на голову. Это в 60-м году, может, последний раз белилось. Вот это я своими силами все сделала в подъезде. Посмотрите, что делается. Хорошо, если арендаторы делали воду, чего ресторан не заставит, чтобы они сделали? Потому что они пойдут у ЖЭК, договорятся, и все, как мы живем вообще. И за что мы платим такие платежки? За 20 лет, которые я тут живу, ни разу. Ни разу. А вы, знаете, вы либо соседи обращались куда-то, чтобы... Конечно. А куда? В ЖЭК. А вы часто обращаетесь вообще? Ну, или... частенько. А что вам отвечают, не знаете?
Ничего, ответов нету никаких. Да, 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 когда-то что-то. Даже вон, можете обратить внимание, труба в стене. Это делали за свои деньги, они даже ее не защекотурили. Крім того, мешканці наражають себе на небезпеку, підіймаючись по іржавих сходах до себе додому. Мешканці будинку вже втомилися від бездіяльності комунальників. Роками оплачуючи комунальні послуги, люди нічого не отримують взамін. А поки проблеми будинку ігноруються, він продовжує руйнуватися. Скільки ще будинків повинно впасти в Одесі, щоб міська влада зрозуміла, що проблему краще запобігти, ніж потім вирішувати її наслідки? На 13 станції Великого Фонтану забудовник перекрив прохід до моря для одеситів, через що жителі Фонтану не можуть безперешкодно спуститися до моря. Активісти знесли частину паркану. Труханов – злодій, геть паркан. Такі написи на жерстяній конструкції зробили активісти, які побачили зведений паркан, який перекриває жителям 13-ї станції Великого Фонтану прохід до пляжу Курортний. Як відомо, за парканом будівельна компанія «Гефест» прямо на схилах зводить апартаменти. І тепер, аби потрапити до моря, потрібно пройти в обхід вздовж жерстяних конструкцій. За словами активістів, цей паркан поставили незаконно і почали його зносити. Однак втрутилася поліція. Это лестница. Всю жизнь мы с вами по ней спускались прямо к морю. И сейчас, когда люди приходят сюда, и вон массово спускаются, и видят вот это чудо архитектуры, и не могут понять, что вообще происходит в нашем городе. Мало того, что у нас уже забрали с вами склоны, так у нас еще с вами забирают проход к морю. Нарушают наши с вами основные просто конституционные права. На березі в районі 13-ї станції Великого Фонтану розташований цілий ряд будівництв. Так, крім житлового комплексу «Каліпсо» від БК «Гефест», недавно компанія отримала дозвіл на будівництво ще одного – ЖК «Персефона». Поблизу також будують будинки інших компаній. Посмотрите, що произошло з дорогою. Смотрите, у них тут произошло обрушення, по суті, забора вниз. І тротуар просто пішов. И они, естественно, решили это все закрыть, скрыть, чтобы мы с вами не видели вот этого беспредела. Активісти планують провести найближчим часом мітинг біля будівництва на 13-й станції Великого Фонтану в захист узбережжя. Крім того, за їхніми словами, активісти громадської організації «Спільна мета» вже подали в суд на забудовника. Ми подали в суд, який буде 2 червня і 12 червня. В адміністративному суді, так як ми вважаємо, що ці будівлі є незаконні, і ми будемо максимально пресікати всі будівельні роботи. Хоча там «Гефест» будує вовсю. Ой, не «Гефест», а «Графомир». Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський підписав закон, який забороняє ставити паркани і огорожі перед пляжами. Закон про безперешкодний доступ громадян до узбережжя Верховна Рада прийняла 29 жовтня минулого року. Згідно з документом, приватники, які отримали пляжі в користування, не мають права обмежувати вільний доступ до моря, встановлювати паркани, огорожі та інші конструкції, що заважають такому доступу. Там, де паркани вже є, самі власники зобов'язані їх знести за 10 днів після отримання відповідної вимоги від місцевої влади. Якщо вони цього не зроблять, то паркан знесуть, а власнику доведеться сплатити всі витрати за демонтаж. Турбота про дітей не входить в число першочергових завдань Одеської мерії. Безліч дитячих майданчиків у дворах доведено до потворного стану. І навіть у цій масовій розрусі є приклади надзвичайні. У дворі будинку номер 9 по вулиці Транспортної колись був дитячий майданчик. Ще й зараз можна уявити, як тут каталися діти, а задоволені батьки з вдячністю згадували місцеву владу. Зараз згадують інакше. Скажіть, будь ласка, скільки років напроводилися роботи на дитячому майданчику за будинком Транспортна 9, що встигло вирости таке дерево? Як дітям спускатися з цієї качелі? Питання дійсно цікаве. І випадок унікальний. Такого в нас ще не було. Як не буде і відповіді чиновників. Кого хвилює в мерії якесь там дерево на дитячому майданчику? На
Наступне звернення ще цікавіше. На дитячому майданчику за будинком транспортна 9 є качелі, які покрашені в жовто-блакитний колір, як флаг України. І ця качелька вже років 6 така поломана, як на фото, а покрашена не так давно. Може, треба починити, як ви вважаєте, або перекрасити, щоб було не так сумно. Що тут скажеш? Ганьба місцевій владі, та й годі. Причому в жовті і сині кольори пофарбований весь металобрухт, що залишився на майданчику. До речі, за неповагу до державного прапора передбачена кримінальна відповідальність. На карті міста ділянка до цього часу називається дитячим майданчиком. У зверненні третього жителя навіть є пропозиція, вельми спірна. Просимо, або приведіть його у порядок, або знесіть і посадіть тут якісь квіти. Зносити, звичайно ж, не варто. Діти в навколишніх будинках ще є і, напевно, будуть. А чи з'явиться почуття відповідальності у міських чиновників? В районі Пересипського мосту поблизу однієї з зупинок громадського транспорту трамвай протаранив вантажний автомобіль. Аварія сталася поряд з зупинкою під Пересипським мостом. Трамвай врізався в напівприціп вантажівки біля зупинки. В результаті зіткнення у трамвая була пошкоджена кабіна. Сильно зім'ята передня частина вагона і вибиті вікна. Також від удару трамвай зійшов з рейок. Через ДТП було призупинено рух трамвайних маршрутів номер 1 та 7. Незважаючи на сильні пошкодження вагона, в аварії ніхто не постраждав. У всякому разі, так запевнили в прес-службі КП «Одесміськелектротранс». Бійці Одеського батальйону спецпризначення МВС «Шторм» вирушили на ротацію на схід України для виконання завдань у зоні операції Об'єднаних сил. Батальйон патрульної поліції особливого призначення «Шторм» буде проходити службу в Маріуполі, чергувати на блокпостах, забезпечувати пропускний режим і виконувати інші завдання. Готовність бійців до виконання завдань в прифронтовій зоні перед відправкою перевірив заступник начальника обласної поліції Сергій Махотін. Ми один з підрозділів, яких не кидають в різні місця, не знімають взагалі, не переформатують від А до Я, тому що особовий склад виконує завдання якісно. У лютому на двомісячне чергування в Маріуполь вирушили 35 бійців батальйону «Шторм». Взагалі ж, спецбатальйон «Шторм» був сформований у квітні 2014 року. У серпні бійці отримали бойове хрещення під селом Георгіївка Луганської області, де відбили атаку 1-ї роти 76-ї дивізії псковських десантників і захопили трофеї, серед яких дві бойові машини десанту. Всесвітній день вишиванки відзначають в 3-й четверг травня, тому через карантин традиційний в Одесі 13-й марш вишиванок проведуть 21 травня онлайн. Епідемія коронавірусу внесла свої корективи в щорічний мегамарш у вишиванках, який в цьому році випав на 21 травня. А оскільки поки карантин продовжено до 22 числа, організатори вирішили провести марш онлайн. Закликаємо всіх в цей день, 21 травня, надіти вишиванку, зробити невеличке відео або фото і надіслати на сторінку мегамарша в вишиванках на електронну пошту або організатору Наталі Михайленко. Про це повідомили на сторінці мегамарша в вишиванках Facebook. З усього отриманого фото-відеоматеріалу буде створено відеоролік, який опублікують 23 травня і буде присвячений до Дня Героя. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krook.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34-00-76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 21 травня в Одесі змінна хмарність, дощ, вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 13-14 тепла, в день 15-17 градусів тепла.